реалізовані середні освіти приділяється дуже багато уваги. Основне завдання, як ви знаєте, в минулому році це було по програмі «Лунка будівництва», реконструкція і будівництва шкільних закладів. Їх збудували в минулому році 6 по такій програмі. В цьому році також плануємо їх будувати. Крім цього, до 2027 року плануємо придбати 94 STEM-лабораторії, збудувати інтерактивний простір музею науки до 2023 року, придбати обладнання для навчальних класів, оновити їдальні опорних закладів Полтавської області, придбати 112 шкільних автобусів і створити 38 профільних ліцеїв до 2027 року. Така мережа ліцеїв повинна бути згідно нової реформи. Так, в цьому році ми плануємо по програмі «Велика будівництва» наступний капітальний ремонт та утеплення будівель в місті ВСМТ «Диканька», в Шишаках, школа імені Вармацького, Андріївська школа-інтернат, в Лубнах школа в Миргороді, в Щербанях. І крім цього, що у нас планується будівництво двох сучасних спортзалів, це в Колумацькій громаді і в Денізівській громаді.